Лабораторна робота 4. Частина 1. Полігональне моделювання. Стіни будівлі. Мета роботи. Набути навичок роботи з полігональними об'єктами. Завдання. Створити модель котеджу з дверними віконними прорізами, підлогою та шпалерами. Порядок виконання роботи. По-перше, встановимо одиниці виміру на міліметри. Створимо бокс з параметрами довжина, ширина і висота 100-103 тисячі міліметрів. Для чого скористуємось допомогою вкладки Keyboard Entry, от даних з клавіатури, і введемо потрібне значення 100-103 тисячі міліметрів та натиснемо кнопку Create створити. Нажмемо клавішу Z на клавіатурі. Розгорнемо вікно перспективи на весь екран за допомогою комбінації Alt-W. Перетворимо цей елемент у редагований, скориставшись контекстною меню і командою Convert to Editable Poly. Створимо стіни будівлі, орієнтуючись на план приміщення, наданий у методичних вказівках. Ось план приміщення, ми почали з ось цього елементу. Перейдіть в режим редагування полігонів. Оберіть бічний полігон. У командной панели выберите команду выдавливания Extrude. Та натисніть на кнопку поруч з нею. Орієнтуючись на план, введіть числове значення для видавлювання 3000 міліметрів. Натисніть клавішу F4 для відображення ребер. Орієнтуючись на план, створимо стіну з отвором для вікна. Для чого оберемо команду настроїк видавлювання і введемо параметри 1500 міліметрів. Наступну частину стіни створимо з параметром видавлювання 2000 міліметрів. Створимо внутрішню стіну параліт довжиною 100 мм. Створимо частину стіни, скориставшись командою видавлення з параметром 1000 мм. Далі під отвір для вікна стіна на 1500 мм. Наступна частина 1000 мм.
під вікно частина 1500. Наступна частина 5000 мм. Для видавлювання бокової стіни будівлі створіть частину стіни з параметром 100 мм. Видавіть бічні стіни кухні, виділивши грань першого і другого елементу довжиною 100 мм. Зажатою клавішою Ctrl. На відстань 5000 мм. Відповідно. Для створення внутрішніх стін кухні видавіть частину стіни на відстань 100 мм. Виділивши бічну грань на зовнішній стіні, видавіть внутрішню частину стіни кухні на відстань 3000 мм. Для створення місця подвірної прорізу видавіть елемент на 700 мм. Виділіть бічні грані за допомогою зажатої клавіші Ctrl та за допомогою команди Bridge об'єднайте стіну кухні або видавіть одну стіну до доторкання з іншою. Скористаємось командою Bridge, наприклад. Послідовно видавіть всі стіни, замкнувши будівлю. Розташуйте додатково внутрішні стіни і вікна на ваш розсуд або користуючись наданим у методичних вказівках планом будівлі. Наприклад, 3500. Вісімсот мм. Двірний проєм. Тисячі, півтори тисячі, 2000, 1500, 2000. Бічний елемент 100 мм.
можливо, замкнути цей елемент. В методичних вказівках немає інформації про якісь елементи на цих гранях будівлі. Для замикання в режимі точок можливо скористатися наданим методом. Наприклад, активуємо перев'язки, встановлюємо translation обидва прапорця. Об'єктна прив'язка vertex. Користуючись вісю Y, прив'язуємось до цієї точки. Користуючись вісю X, прив'язуємось до цієї. Наприклад, перемикаємося від перспективи. Споруда побудована. Після завершення моделювання стін створіть частини полігонів для вікон і дверей. Для цього увійдіть в режим редагування Reber Edges. Виділіть вертикальні прорізі вікон. Наприклад, ось так. Потрібно відключити прапорець Ignore Backfacing для того, щоб ми мали можливість виділяти з двох сторін будівлі грані. Таким чином ми бачимо, що 4 грані були виділені. Вертикальні прорізі вікон розділюємо на дві частини за допомогою команди ділення connect чи об'єднання. Надаємо кількість граней та нажимаємо прапорець. Ось ці грані потрібно розділити.
Висота двірного пройму. Нехай по Z 2200 буде міліметрів. Увійдіть у режим редагування полігонів та виділіть отвори під вікна та двері з зажатою клавішою Ctrl. Ось таким чином. Та нажміть клавішу Delete на клавіатурі. Ось тут зайві елементи виділіть та удаліть. Таким чином у нас є отвори під двері та вікна. Методичних вказівках надана була команда Bridge для прорізання. Виділяється полігон з двох боків та жметься команда Bridge. І таким чином відповідно прорізаються отвори під вікна. Створіть підлогу. Для чого перейдіть в видовий екран згори. Активуйте прив'язку 2.5. Налаштуйте тип точки Vertex. Обведіть лінію контуру будинку по зовнішній стороні. За допомогою команди створення плоских об'єктів Create Shapes Line. По зовнішньої сторони на запитання, чи замкнути сплайн, відповідаємо так. Надаємо об'єкт підлога перемикаємось в довий екран перспективи на підлогу застосовуємо модифікатор надання площини Shell. Створюємо плінтус. Перемикаємось на видовий екран топ. Від згори, на вигляді згори. Обведіть лінією внутрішньої частини кухні.
create shapes line та по внутрішньому контуру активуємо прив'язку vertex. По внутрішньому контуру обходимо кухню і замикаємо сплайн. Називаємо плінтус кухні. Таким же чином обведіть лінією інші кімнати вашого будинку. Таким чином ми маємо декілька профілів для відповідних елементів. Плінтус для кімнати, та відповідно плінтус для кухні. На видовому екрані з боку left, наприклад, створимо профіль плінтуса за допомогою команди line, наприклад. Профіль може бути за бажанням на ваш розсуд любим. Наприклад, ось таким. Трошечки, мабуть, його потрібно збільшити. Зробити більше. Розтягніть по траєкторіях лінії з назвами плінтуси форму плінтуса, скориставшись модифікатором sweep. Ну, по-перше, оберемо профіль плінтус, наприклад, кухні спочатку. В модифікатор активіруємо на плінтус кухні sweep. Оберемо Use Custom Section, користувальницька форма плінтуса. Скористаємося командою Pick для вибору форми плінтуса.
і виберемо намальовану форму плінтуса ось цю. Перемикаємося в видовий кран перспектива. Та дивимось, яким чином розташовано плінтус. Якщо плінтус розташувався не тим біком середнього приміщення, потрібно використовувати вкладку налаштування модифікатора «Світ параметр» для редагування розташування. Ось ця вкладка. За допомогою Pivot Alignment ми з вами можемо встановити центральну точку, відносно якої буде розміщено плінтус. Ось таким ось чином. Обираємо плінтус комнати, користуємось командою sweep. Обираємо custom section, пік, форма плінтуса, перемикаємося в видовий екран перспективи. Налаштування вірне. Плінтус розташувався у потрібному місці. Ось таким от чином. Єдиний недолік, який ми бачимо, це те, що ось у місці отвору під двері плінтус теж є, хоч там він не є потрібним. Виправимо це. Перемикаємось в режим редагування лінії. Режим точок. Активуємо команду 2,5, так, точки. Встановлюємо допоміжні точки, наприклад, за допомогою Refine в цьому місці та у цьому місці. Після чого в режимі сегменту видаляємо ось цей сегмент. Як ми бачимо, отвір виправлено. Таким же чином редагуємо цю частину. Refine points and segment delete. Кухня. Ось таким чином.
Задайте підлозі текстуру паркету, а плінтусу текстуру дерева, стінам текстури шпалер. Дрібніше це розглядається у другій частині даної лабораторної роботи.